Реорганізація триває. Стати краще за гроші НСЗУ є можливість у медичних закладів Дніпра. На базі кількох великих лікарень міські депутати вирішили створити потужні медичні осередки, де було б все необхідне для діагностики та лікування. У четвертій лікарні, яку об'єднають з 8-ю, реорганізацію схвалили та підтримали. Як зміни сприйняли в 6-й лікарні та з якими медичними закладами її об'єднають? Далі в сюжеті. Это лазерные аппараты, которые, наверное, которые приобретен по последней реформе. Аппарат УЗИ, который интероперационным пациентам под контролем этого аппарата выполняет манипуляции. Помпа для местной анестезии. Все за последнее время. Четверта лікарня Дніпра та шоста – два приклади того, як по-різному у Дніпрі впроваджується медична реформа. У четвертій вже зараз хизуються здобутками, демонструють новітні обладнання, медикаменти. Коштів від НСЗУ, кажуть, на усе вистачає. Коли приєднають 8-му лікарню, запевняють, матимуть ще більше можливостей. Це медикаментозне забезпечення, це розходні матеріали, це забезпечення операційних, це обладнання, звісно, ну і заробітна плата. Тому що заробітна плата в медичних працівників четвертої больнице однозначно повисилася, і от по итогам года 20-го ровно в два рази ми увеличили. А от до 6-ї міської лікарні незабаром мають приєднати аж 2 – 11-ту та 9-ту. Директор медзакладу розповідає, зараз законтрактували в НСЗУ 25 пакетів послуг – від терапевтичних до хірургічних та травматологічних. Однак гроші від НСЗУ зараз не так вже і багато. Протягом останніх 9 місяців отримали на усе 68 мільйонів. Про те, що заклад за цей час осучаснився, поки не видно не зовсім. Денег хочется всегда больше. Хватает на покрытие фонда заработной платы, 100% закупку медикаментов по НЗСУшному списку. При об'єднанні медзакладів Дніпра фахівців не звільнятимуть. Працюватимуть вони у колишніх приміщеннях. Об'єднають хіба що два відділення – ревматологічне та кардіологічне. Придбають комп'ютерний томограф. У нас зміниться кількість в більшу сторону вузьких спеціалістів, тому що зараз у нас деяких, допустимо, несмотря на те, що ми велике відділення і представлені практично всі спеціалісти, але є ті, яких у нас немає. Наприклад, тот же ревматолог или тот же аллерголог. Чи зможуть побачити переваги медичної реформи пацієнти 6-ї лікарні Дніпра, залежить від управлінських якостей керівництва. Адже якщо одні заклади демонструють позитивний приклад, то використати їхній досвід та вдосконалитись завжди є можливість в інших. Загалом у Дніпрі планують створити 4 медичні осередки для дорослих на базі 4-ї, 6-ї, 16-ї та лікарні швидкої допомоги. Та одну для малечі на базі 6-ї дитячої. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».